вода, основа життя. Порівняно донедавна вчені різних країн звернули увагу на те, що при різних фізичних впливах на воду її хімічні властивості динамічно змінюються. У підготовленій людині досить складно розібратися у наукових формулюваннях цих відкриттів, але одне очевидно, у своїх працях всі вчені згадують структуру води. На відміну від неструктурованої води, молекулі якої відсутній один електрон, у структурованій воді всі електрони знаходяться на своїх місцях, завдяки чому молекули води можуть утворювати об'єднання кластери, які вказують на високу якість води. Говорить доктор фізико-математичних наук, професор Інституту фізики Національної академії наук України Михайло Васильович Курик. Картинка сухого осадку після того, як дефаспід, чітко фіксує те, що було у воді. Отже, можна фіксувати картину структурності, і це є не картина, і це дуже гарна картинка є для води прозорої. То вода прозора найкраще сьогодні відповідає властивостям внутрікліттинної води. Вона відповідає закону Вернадська, тобто є живою водою. Завдяки цьому влади і структурованої води швидше далеше проходять крізь клітинну мембрану, тобто організм не витрачає енергії на її освоєння. Вода прозора, природньої якості, високої якості природної води має хімічний паспорт здоров'я, сертифікат, навіть ІСО. Ця вода має єдина, може навіть в Європейському Союзі, єдина вода, яка має екологічний паспорт якості. Це одна єдина вода сьогодні на Україні, яка має максимально науковий супровід високої якості питної води. Коли людина п'є чашечку такої води на щосерці, весь організм моментально за рахунок структурності всі клітини миваються цією водою. Це має принципове значення. Далеко від міста промислових об'єктів серед зелених пагорбів Хмельниччини не добувають одну воду, що тримає м'яку зону. Особливо добраної походи, пам'яті мешканців, усвідходжує легенду про живу живої води. Родзина – це лише шанс робити життя людей щасливіше. Адже тільки здорова людина здатна відчувати щастя.